готуюсь ці збірочки потроху до встановлення. Дійшло в мене діло, скажімо, до перемичок. Цієї першої, які я купляв, то ось такі перемички давали мені в комплекті. Ось такі. Цей продавець, який я брав останній, перемичок сказав, що нема таких. Пішов на металолом, дістав ось такі мідні шинки. Тут вона товщиною, коротше, в три рази товстіша, ніж оця стандартна. Тут були ось такі, скажімо так, шинки поприпаювані. Я його все зубильцем відбив. Ось тут така ще купа відходів. Ну і ось самі шинки. Шинки з'єднуємо, як, скажімо так, по 4. Тобто одна треба на 2 отвори. Дві шинки треба на 4 отвора. І одна шинка на 3. Ось ці по 4 отвори, по 12,5 см. Їх буду робити першими. Ну і потім уже далі. Я якраз порахував, ось одної такої шинки повинно мені повністю вистачити. Ось на одну таку збірочку ще там такі сантиметрів 3 залишиться. Ну, поки що. Так, зараз відмічаємо 12,5 см. І будемо болгарочкою пиляти. Ось такі заготовочки у мене вийшли. Поки що ж не обробляв нічого. Значить, 6 штучок довжиною 12,5 мм. 3 штучки по 9 см. І 3 штучки по 5 см. Це якраз буде, скажімо, набор під 3 збірочки. Зараз тепер буду тут сверлити отвори. Ну і вже, скажімо, будемо збирати повністю акумулятори. Беру ось таку заготовочку. Уже просверлив у неї отвори. Ось так вона виглядає. Потім зажимаю її ось так лищата. І прохожуся ось такою шліфмашинкою. Ну і на виході маємо ось приблизно такий результат. Ось і все. Все готово. Ось такі вже не заготовки, а можна сказати, що готові деталі. Ну і тепер будемо збирати акумулятори. Ось це буде перший, але це вже буде в наступному відео.